Це Алекс. І він сам робить ремонт вдома. Уже майже фініш. Залишилась тільки стеля. Алекс міркує. Гіпсокартон дорого, довго монтується. Це недовговічно та не рятує від потопу. Натяжні стелі – це і красиво, і надійно. Але монтується з небезпечним газовим обладнанням та потребує немалих витрат на кваліфікованих підрядників. Друг Алекса порадив йому інтернет-магазин dceiling.com, де продають готові комплекти натяжних стель, які підійдуть під будь-які приміщення. На відміну від натяжних стель, замовлених в бригади, це на 75% дешевше, не потребує небезпечного газового обладнання та містить у комплекті просту інструкцію зі встановлення. Алекс заходить в інтернет-магазин і обирає тип приміщення. Вводить розміри своєї стелі, обирає фактуру, колір, після чого калькулятор підбирає стелю саме під його приміщення. Вже на наступний день Алекс отримує комплект для самостійного монтажу. Він розпаковує, читає інструкцію, швидко та просто монтує стелю, вставляє світильники. Для встановлення стелі Алексу вистачило 3 годин часу і шуруповерта. В результаті він отримав якісну натяжну стелю, при цьому заощадивши 75% коштів на монтажу. Та ще й отримав негласний титул «Господаря року» по версії своєї дружини. Ви теж так хочете? Тоді заходьте на сайт dceiling.com і обирайте натяжну стелю для своєї оселі.